Кожного дня на вулицях міста працює інспекція з питань контролю за паркуванням. Ми провели один день з Дмитром, головним інспектором з паркування, аби дізнатися, як і чому штрафують водіїв. Коли ми приходимо на робоче місце, коли виходимо на лінію, перевіряємо першим ділом наличие паркомата, соответствующих дорожних знаків і починаємо інспектувати парковку. Перевіряти госномер автомобіля, произведена оплата или нет. Сканируем госномер автомобиля, и у нас показано, что данный владелец автомобиля оплатил парковку до 8 часов вечера. И так по порядку полностью всю парковку мы проверяем. И уже на первой парковке находим порушника. Так, вот машина зафиксирована, пишет кандидат. У него неоплаченная парковка. Ждем 10 минут, фиксируем. После 10 минут, если он не перепаркуется, либо не оплатит, выписываем ему уведомление. За законом 10 хвилин машина може стояти безкоштовно. Після власник повинен або прибрати автівку, або сплатити за парковку. Проверяем на 11 минуту. Человек не перепарковался. Проверяем оплату. Так, человек не оплатил. Это и больше 10 минут положено бесплатно. Делаем две фотофиксации спереди и сзади. И выписываем ему уведомление о привлечении его к административной ответственности. И оставляем под лобовое стекло. Інспектори виписують штрафи не тільки тим, хто не сплачує за парковку, а й тим, хто ставить автівку у заборонених місцях. Автомобіль стоїть в зоні дії знака 3.34. Делаємо фотофіксацію автомобіля со всіх ракурсів. І прив'язку к місцевості. І виписуємо йому повідомлення. Одночасно по місту працюють більше десятка інспекторів. Кожен має свій маршрут. За день вони разом виписують більше 300 штрафів. Жми колокольчик и подписывайся на канал Днепр Оперативный. Стань частью нашей команды. Присылай в Телеграм Днепра Оперативного новости, фото и видео резонансных происшествий. Будь в центре событий большого города.